Вітаю, пані та панове розробники! Якщо ви опрацювали попереднє відео, то вже маєте в своєму арсеналі змінні, керуючі конструкції, масиви та об'єкти JavaScript. Нехай навіть на базовому рівні, але і це круто. В наступному відео ми нарешті почнемо застосовувати код для роботи з веб-сторінкою. А зараз закладемо ще один необхідний блок до нашого фундаменту. Розберемо функції та методи JavaScript. Продовжимо тему інтернет-магазину. Маємо два масиви товарів. Перший описує товари на складі, другий товари, які замовив користувач. Звісно, аналітик компанії повинен бачити загальну вартість товарів на складі. А користувачу потрібно вивести суму замовлення. Для підрахунку обох сум можна використати цикли, такі, як ми робили в попередньому відео. Бачимо, що блоки підрахунку сум майже співпадають. Відмінність лише в тому, який масив ми перебираємо: товари на складі чи товари в замовленні. Потреба порахувати вартість деякого набору товарів виникає в багатьох ситуаціях, і щоразу дублювати код не варіант. На допомогу приходять функції базовий спосіб повторного використання коду. Почнемо з прикладу. Перепишемо наш код. Додамо функцію, параметром якої буде масив товарів. Перенесемо туди логіку підрахунку суми і будемо повертати результат. Тепер змінимо програму так, щоб вона використовувала цю функцію для підрахунку. Дублювання коду зникло і все працює, як і раніше. Обговоримо зміни в коді. Опис функції в JavaScript починається з ключового слова function. Далі йде назва або ім'я функції. Як і для змінних, важливо називати функції змістовно та зрозуміло. Після назви в дужках йдуть параметри або аргументи. Наша функція приймає один параметр масив товарів. Код у фігурних дужках – це тіло функції. Тут може бути будь-який код, зокрема оголошення змінних та керуючі конструкції, також в тілі функції, як змінні доступні її параметри. Щоб використати функцію в коді, потрібно написати її ім'я та перелічити в дужках значення параметрів. Це називають викликом функції. Наш перший виклик як параметр передасть масив товарів на складі, а другий товарів в замовленні. Часто дія, яку виконує функція, має конкретний результат. В нашому випадку це сумарна вартість товарів. Потрібно передати її назад в те місце коду, з якого ми викликали функцію, тобто повернути значення функції. Для цього слугує ключове слово return. Після нього в тілі функції пишемо змінну або вираз, значення якого потрібно повернути. В коді виклику результат можна присвоїти змінні для подальшого використання. Потренуємось писати прості функції. Ось ця з назвою сам приймає три аргументи та повертає їхню суму. Наступна приймає параметр ім'я та вітається в консолі. Зверніть увагу, вона не повертає значення. Це також дозволено в JavaScript. І наступна функція виводить в консоль число 42. Вона цікава тим, що не потребує параметрів. Дужки після назви порожні. Перевіримо наші функції, додамо в код відповідні виклики. Результат бачимо в консолі. Вони демонструють три цілком нормальні ситуації. Перша, ми не зберігаємо результат функції сам в змінну. Дійсно, це не обов'язково. Виклик функції можна робити майже будь-де в коді, і використовувати результат як частину відповідного виразу. Наприклад, можна написати ось так і все обчислюється. Друга, бачимо виклик функції, яка не повертає результат. Насправді, так можна викликати будь-яку функцію, якщо нам не потрібне значення, яке вона повертає. І нарешті бачимо виклик функції без параметрів. Важливо, порожні дужки обов'язкові. Без них код буде мати інше значення. Наостанок зверніть увагу, виклики функцій можна розміщувати в коді як після, так і до їхнього оголошення. Що ж, з функціями ми познайомились. Далі експерименти та робота з документацією за вами. А тепер нарешті знімемо маску з нашої вірної подруги лог. Думаю, ви звернули увагу, використання консоль лог має вигляд типового виклику функції. А в минулому відео ми казали, що консоль це об'єкт, а лог його метод так і є. Окрім властивостей, об'єкт може містити власні функції, які називають методами об'єкта. Дійсно, об'єкти, які мають лише властивості, занадто обмежена версія справжніх об'єктів. Властивістю об'єкта може бути потужність двигуна, але без метода або дії їхати цей об'єкт не буде автівкою. Подивимось, як створювати методи та викликати їх в коді. Створимо змінну, яку ініціалізуємо об'єктом людина. Він містить властивість ім'я та метод привітатися. Метод майже такий, як був, але виводить у консоль також і своє ім'я. Перевіримо роботу методу. Привітаємо Марію від імені Іллі. Для цього присвоїмо властивості ім'я відповідне значення та викличемо метод. І тепер нехай Аня привітає Олексія. Обговоримо наш код. Літерал об'єкта має стандартний вигляд. Властивості name ми присвоїли порожній рядок, а от значення властивості say hello має вигляд оголошення функції з пропущеною назвою. Це один з найпростіших варіантів створення метода в об'єкта. По суті, метод об'єкта це властивість, значенням якої є функція. Сам метод може мати все те, що і звичайна функція список параметрів, тіло, return для повернення результату, але додатково йому доступна локальна змінна з назвою this. Ця змінна завжди містить об'єкт, у якого було викликано цей метод. Саме тому в нас вираз thisName містить ім'я нашої персони. Звісно, об'єкт може містити багато методів. Додамо нашій персоні властивість прізвища. Тепер додамо метод, який буде склеювати ім'я та прізвище і повертати повне ім'я. Напишемо код для тестування нового методу. Перевіримо, чомусь результату немає. Думаю, ви могли б мене виправити. Я сплутав два варіанти логіки. Наш метод привітання сам виводив у консоль потрібний текст. Це зручно для тестів, але не використовується в справжніх програмах. Новий метод натомість повертає значення повного імені. Але ж у місці його виклику ми нічого з цим значенням не робимо. Підправимо код, виведемо результат виклику в консоль. Тепер все працює. В наступному відео ми нарешті почнемо керувати сторінкою за допомогою коду. Для цього нам доведеться використовувати багато нових об'єктів та методів. І насправді, без глибокого розуміння роботи з об'єктами та методами, неможливо уявити сучасну веб-розробку. В цьому та попередніх відео ми отримали базу для такого розуміння. Як завжди, розширити знання допоможуть матеріали за посиланнями під відео. І, звичайно, головне присвячуйте час власним експериментам та спокійно ставтесь до помилок. До зустрічі!